Волонтери зіштовхуються з пеклом кожен день, проте його надто багато на затоплених внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС територіях. І все ж українці рвуться у це пекло знову і знову, продовжують рятувати та допомагати. Серед відважних – дніпровські волонтери з Центру допомоги тварин. На їхніх очах люди та тварини переставали боротись за своє життя. Щемливі подробиці багатоденної евакуації у сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Волонтери з Центру допомоги тварин виїжджали до Херсонщини майже 10 днів поспіль. Врятували понад пів тисячі хвостатих. Кажуть, побачене там назавжди залишиться в пам'яті. Я бачу, що щось ворухнулось, то була голова собаки. Ми до неї повернулись, вона одразу ще намагалась мене вкусити. Я вже кажу товаришу, щоб дав мені ковдру, ну, руку прикрити. Думаю, краще будуть цінці, ну, головне, щоб не подряпала. Дістаю її, і тут емоційна штука була. Вперше в житті побачив, що собака перестає боротись за життя. Тобто він якось так сумно на мене подивився і перестав грісти і пішов під воду. То я вже туди його звідти дістаю. При всьому бажанні волонтери не всесильні. Пан Сергій розповідає, на другий день евакуації до їхньої команди підійшла жінка та попросила врятувати тварин з даху її дому. Сергій та його команда щиро хотіли допомогти, проте перешкод було надто багато. Ми розуміли, що нам не вистачає потужності човна, по-перше. Ми знайшли човен, потім нам запевнили, що саме в тій протоці вже випливли міни. Мені сказав місцевий, що знайшли 83 міни. І третє, нас не пустило до СНС на воду, тому що знову почався обстріл. І тут таке розуміння, що ти хочеш допомогти, але все тобі заперечує і не можна. І ось мене волонтер не витримав, розплакалась. Така трохи в неї панічна атака була. Пані Діана, координаторка центру, допомагала збирати заявки на допомогу. Згадує одну телефонну розмову з пенсіонером, яка її без перебільшення шокувала. Я кажу, добрий день, вам треба допомога, вас треба евакуювати. Він каже, я на окупованій території. Я кажу, ми знайдемо спосіб. Він каже, та в мене все добре. У мене перший поверх затопило повністю. Я стою на другому, в мене по щиколотки води. А ти не знаєш, коли вода буде відходити? А ми з Сергієм поговорили, він каже, ну дня півтори-два ще точно буде підніматися. Я розумію, що ну, якби ситуація дуже погана. Я кажу, ви на дах зможете вилізти? Він каже, ну треба, зможу. У мене нема тварин, у мене нема дітей, я тут сам, якщо що, я нормально. Про долю літнього чоловіка після тієї розмови Діана більше не чула. Зізнається, він був зовсім не єдиним, про чиє життя вона хвилювалась. Волонтерка багато думала про свою команду. Скільки історій, коли прильоти і скільки відео вони потім показують, як фосфорні бомби над ними розриваються. У мене серце просто болить дуже сильно, і я дуже... Що ж я рада? Я дуже чекаю кожного разу на їхню звістку, що вони повернулися, що все добре. От ми з Сергієм бачимося на роботі, він повертається, він каже, я дуже рада тебе бачити. Він сміється, каже, живим чи просто? Я кажу, живим в тому числі. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».